8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. За годину розпочнеться судове засідання у справі Надії Савченко. У Шевченківському райсуді Києва народні депутати обиратимуть запобіжний захід. Слідство вимагає для неї тримання під вартою. Учора Верховна Рада дала дозвіл на арешт Савченко. Її інкримінують за зіхання на життя державних діячів, сприяння терористичній організації та спробу захоплення державної влади. Ці статті не передбачають внесення застави. Нагадаю, напередодні Савченко затримали в приміщенні парламенту. Перед тим депутати проголосували за зняття з неї депутатської недоторканності. На сході країни вже другу добу поспіль зберігається тиша. На лінії розмежування зафіксовано повне дотримання режиму припинення вогню. Українські захисники утримують позиції та уважно спостерігають за діями противника, повідомили у штабі АТО. Ну а в російських найманців, що воюють на Донбасі, відбирають паспорти. Про це повідомляє українська розвідка. Окрім того, у бойовиків вилучають усі документи, що можуть підтверджувати їхнє громадянство. Акцію, яку на окупованій території проводять вже не вперше, контролюють представники російського генштабу, зазначили розвідники. Японія не визнає вибори президента Росії в анексованому Криму. Відповідне повідомлення оприлюднили на сайті посольства Японії в Україні. В заяві, зокрема, зазначено, Токіо підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. І не визнає спроби змінити статус-кво силовими методами. Нагадаю, вибори президента РФ відбулися 18 березня, в четверту річницю анексії Криму. Дільниці працювали, зокрема, і на окупованому півострові. 11 людей зазнали травм у Луцькій маршрутці, зокрема й одна дитина. Коли мікроавтобус пригальмував на зупинці, у нього в'їхала інша маршрутка. 9 постраждалих доправили до лікарень, решті допомогу надали на місці. Довгоочікувані земельні наділи почали отримувати жителі села Пакуль на Чернігівщині після сюжету наших журналістів. Ще восени ми розповідали, як селяни намагалися зустрітися з керівництвом підприємства, яке розпоряджалося паями. Чиновники мали видати жителям протоколи жеребкування. Вони є підставою для оформлення права на користування земельною ділянкою. Натомість керівники зникли. Після виходу сюжету в ефір до вирішення питання долучилася обласна рада. І от у березні все ж почали видавати документи. Їх одержали вже 15 жителів Пакуля. На черзі ще кілька десятків людей. В березні 2018 року дирекція Ставполісся поновила видачу протоколів жеребкування. На даний час заяви громадян щодо видачі протоколів жеребкування приймаються. І надалі протоколи реєструються в районній державній адміністрації і надалі роблять документи. Чернівця горіла будівля транспортного коледжу. Зайнялося під час занять на верхньому поверсі. Студенти вибігали на двір, прихопивши з собою лише одяг. Що стало причиною займання, спробували дізнатися наші журналісти. Їдкий запах диму другокурсниця Тетяна відчула на другій парі. Налякана дівчина разом із одногрупниками почала хутко збирати речі і бігти до виходу. Вже в коридорі зрозуміла, горить третій поверх навчального корпусу. Казали, що горіла капірка там, де було дуже багато макулатури. І там пішло просто все по третьому поверсі. Зараз я не знаю, що там горить. Студенти та викладачі повибігали на вулицю, викликали рятувальників. Діти налякані, співробітники транспортного коледжу мовчазні. Нічого ви зараз ні від кого не услышите, ніхто нічого не знає. А ви працюєте тут? Ні, звісно. До місця пожежі одна за другою з'їжджаються машини рятувальників, працівників газової служби, обленерго. Поліція відгороджує територію. Що спричинило займання, найближчим часом мають встановити фахівці. Зараз значна частина даху пошкоджена, вже ви бачите. Ну, це мільйони, якщо не десятки мільйонів гривень. Це профільний вуз, який готує фахівців «Укрзалізниці», він підпорядкування Міністерства транспорту. Самі ж студенти занепокоєні, бояться, що через масштабну пожежу буде зірвано навчальний процес. А ще переживають, аби уціліли їхні документи та залікові книжки. Все літо ми будемо точно вчитися. Залікові книги усі, мабуть, там лишилися, всі заліки прийдеться заново здавати від першого курсу. Зараз чиновники шукають вільні приміщення в інших навчальних закладах міста і вже готують звернення до Кабінету міністрів про виділення коштів на відновлення будівлі та аудиторій. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці.
Масові протести прокотилися Францією. Держслужбовці, залізничники, працівники авіакомпанії, вчителі оголосили загальнонаціональні страйки, вийшли на вулиці Парижа. Не обійшлося без сутичок. Активісти кидали каміння в поліцію, трощили сміттєві баки та вітрини магазинів. Правоохоронці у відповідь застосували сльозогінний газ. Найбільше протестувальників обурюють реформи, які призведуть до масових скорочень. Сьогодні до страйкарів приєднається авіакомпанія Air France. Майже третину рейсів скасують. Прозорі рюкзаки тепер доведеться носити учням школи в американському місті Паркленд, де минулого місяця сталася стрілянина. Тоді загинуло 17 людей. В адміністрації навчального закладу заявили, готові забезпечити своїх учнів наплічниками. Крім того, у дітей мають бути іменні значки, доки вони перебувають на території школи. Фіни – найщасливіша нація у світі. Про це свідчать останні дослідження ООН. У чому їхній секрет і як їм вдалося обійти інші країни? Дивіться далі. Сірі вулиці, громадський транспорт, люди поспішають у справах. На перший погляд, звичайні будні європейців. Якби не одне але, це Фінляндія, і тут живуть найщасливіші люди у світі. Ані похмура погода, ані буденні справи не заважають їм отримувати задоволення від життя. Якщо подивитися на вулиці Гельсінкі, особливо взимку, коли холодно і сніжно, складно повірити, що фіни – найщасливіша нація. Студент столичного інституту Франк Мартелла давно цікавиться, чому фіни посідають перші місця у рейтингу щасливчиків. Задоволення від життя залежить від низки факторів. Наскільки добре працюють інституції в країні, наскільки заможна держава, в якій ти живеш, чи велика різниця між бідними і багатими. Крім того, має значення, чи люди довіряють владі, який рівень корупції в країні і як вільно громадяни почуваються в ній. Усі ці чинники зазвичай мають найкращі показники у Фінляндії та інших країнах Північної Європи. Жодних секретів щастя фіни не мають. Кажуть, головне, що усі основні потреби виконуються. Частково за рахунок держави, частково завдяки самим фінам, які не чекають мани з неба і працюють. Щоправда, робота має приносити не лише задоволення, а й заробіток. Цілком можливо досягти балансу між роботою і особистим життям, коли люди закінчують працювати о 4-5 годині і ще мають час на себе та родину. Фінам справді годі скаржитися. Середня річна зарплата в країні 26 тисяч євро. Їх цілком достатньо для задоволення від життя. Одне з найпопулярніших місць, де жителі проводять вільний час – фінська баня. Тут усі мають відносно рівні можливості. Нас цілком влаштовує такий ритм і спосіб життя – без різких падінь та підйомів. Стабільність, високий рейтинг довіри до влади, суду, а також гарна освіта і система охорони здоров'я. Саме за це країна і посіла першу сходинку рейтингу найщасливіших націй у світі, згідно з останніми дослідженнями ООН. Щоправда, є одна ложка дьогтю, яку минули в офіційній доповіді. Це один з найвищих показників суїциду. Майже 14 людей зі 100 тисяч вкорочують собі віку. Крім того, фіни забагато вживають алкоголю і сидять на антидепресантах. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Прокинувся зіркою. Маленький американець Карден Кортс із Денвера в дитячому садку отримав завдання скласти власний прогноз погоди. До справи хлопчик підійшов творчо і попросив допомоги у батька, який працює на місцевому телебаченні. Ролик вийшов настільки кумедним, що тепер Кардена запрошують записувати справжні прогнози погоди для міста. Рибу-робота на ім'я Софі сконструювали американські науковці для дослідження морських глибин. Півметрове механічне створіння зовні дуже схоже на звичайну рибу завдяки рухливості штучних м'язів. Ніс Софі оснащений електронними датчиками, камерами. Вона може маневрувати серед густих коралів і працювати як навігатор. Розробку вже успішно протестували поблизу островів Фіджі. І поки що це все. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.